Трагічна ніч для Нікопольщини. Внаслідок ворожих обстрілів одна людина загинула і троє отримали поранення, повідомив голова Дніпропетровської обласної ради Микола Лукашук. Від вечора російські окупанти тричі обстріляли район, вгатили з важкої артилерії по Нікополю та Марганецькій громаді. В результаті 18-річний хлопець загинув, 21-річного постраждалого ушпитали до травматології. В нього діагностували мінно-вибухову травму, рану грудної клітини та плеча. Зараз він у задовільному стані. Два чоловіки 45 та 35 років отримали осколкові поранення, але не важкі. Обом надали необхідну допомогу, вони лікуватимуться вдома. Пошкоджень зазнали церква, 5 приватних будинків, 2 господарські споруди, автомобіль та кілька ліній електропередач.